Український фестиваль ранкової зарядки «Рух заради здоров'я» з нагоди Всесвітнього дня здоров'я відбувся у Тернополі на театральному майдані. Просто неба поціновувачі спорту випробовували сили у вуличному баскетболі, дворовому футболі, роликових ковзанах та інших спортивних випробуваннях. Спортивне дійство розпочалося з руханки, яку під бадьору музику провела майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, чемпіонка світу жиму лежачи Лілія Проць. Кажуть, що рухатися потрібно завжди, тобто старатися найчастіше, це до 10 кілометрів в день проходити щодня, старатися півтори години порухатися протягом дня в виді різних вправ, і бажано, щоб це були вправи різного характеру, як інтенсивні, динамічні вправи, так само старатися десь вверх-вниз підніматися по сходах і мають рухатися як діти, так і дорослі, особливо люди старшого віку. Зарядившись енергією, діти з ентузіазмом розпочали змагання в улюблених видах спорту. Найбільше охочих було пограти в баскетбол. Змагалися на роликах, в естафетах, у танцювальних номерах та в конкурсі малюнку. Декілька годин тривали змагання з дворового футболу на майданчику Юка. Це досить такий новий вид гри, але фактично тут змагаються або один на один, або два на два. Цей майданчик, він розрахований на тверду поверхню, діаметр майданчика 10 метрів, посередині стоїть бутилочка, називається юка. Поміж юки стоїть також діаметр 3 метри, це закрита зона, в яку не має права заходити суперник. Тобто, от, і так виходить, що якщо, наприклад, суперник збиває юку, тобто бутилочку, значить це гол. Паралельно тривала акція «Здоров'я – це». Дорослі та діти висловлювали свої думки щодо цього терміну. Ми провели й своє опитування. Треба зарядку робити, так як наші хлопці бігають. Зранку як до школи йдуть, то два кола навколо дому біжать. Як ти будеш відноситися до себе, так і будеш тоді здоровим чи нездоровим. Якщо лежати цілий день під телевізором на дивані, то здоров'я не буде від того. Від чого здоров'я залежить, як ви гадаєте? Ну, я гадаю, від спорту. Тільки від спорту і здорового образу життя. Треба, перш за все, бути чесним з собою. Організм тут дуже сприймає. Друге, треба прислухатися до нього, не перенапрягати, але й не залишати в спокої, щоб постійно розвиватися. Підсумували гарний настрій нагородженням переможців.